Напередодні у Рівному сформували дільничні виборчі комісії, а сьогодні їхні голови у міській ТВК отримують пакет документів для того, щоб розпочати роботу. Це посвідчення, а тут все, що набір документів. Так, там ті присяги є. Присяги є, постанови є, витяг із кодексу виборчого, порядок ведення першого засідання є. Значить, то все. Успішної вам роботи. Сформовано 111 дільниць по місту Рівному і так само включені з СМТ Квасилів, оскільки воно приєднано до нашої територіальної громади. Адреса однієї дільниці була перенесена, 951 дільниця буде знаходитися у приміщенні Рівне теплоенерго. Це в міську ТВК за документами йде Оксана Мороз, голова виборчої дільниці, що змінила адресу. Добрий день. Номер вашої дільниці? Царів обличчя. Моя дільниця 50-951. Оксана Мороз має 16-річний досвід роботи у виборчій комісії. Нинішню зміну адреси пояснює так. Ми все життя працювали в автошколі Курчатова-1. Це на сьогоднішній день вже частний об'єкт. І цей рік перший раз ми будемо по адресі Данила Галицького, 27. Оксана Мороз прибуває за цією адресою. До жінки виходить технічний директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук і пояснює, що саме зараз зайти у приміщення, в якому працюватиме під час виборів, вона не зможе. На жаль, ви нас не попереджували і ми не знали, що ви будете, а в нас на підприємстві, там, у зв'язку з крутним фінансовим становищем, ще щебня місяця ведена 4-денка, і на сьогодні вихідний, і просто немає на місці людей, які безпосередньо відповідальні за цю частину роботи. Виборчу дільницю відвели приміщення їдальні, пояснює Олександр Ющук. Досить велике просторе приміщення, має два виходи, відповідає всім необхідним вимогам щодо виборчої дільниці також. Оксана Мороз і Олександр Ющук домовилися, що в приміщення вона зможе потрапити сьогодні о 18:00 і зібрати членів комісії на перше засідання. Принагідно, жінка наголошує виборцям на зміні адреси голосування. Хто голосував за адресою Курчатова-1, зверніть увагу всі на будинок Салатовий і адреса. Це є сьогодні наша дільниця, 951. До цієї дільниці входить 29 вулиць, тобто Червоні Гори, посілок Молодіжне, Драганчука. Оксана Мороз запевняє, що про зміну адреси також повідомлять кожного виборця в іменному запрошенні, а також промаркують територію відповідними вказівниками. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.